Сьогодні в Україні та світі все більш популярною стає пластична хірургія. Олександр Карпінський виріс у родині лікарів і теж обрав для себе цей шлях. З дитинства хотів стати хірургом. Ще в початкових класах, після уроків в школі, я чекав закінчення їхніх робочих днів у них в кабінетах, бо так склалося, що школа моя і лікарня були рядом, і вони, щоб вони мене потім відвезли додому. І оцей процес, лікувальний процес, я бачив саме дитинство. Мені це дуже подобалось. Потім один момент, бо вони не хірурги, вони спеціалісти-невропатологи, займаються патологами нервової системи. І до мами в кабінет зайшов один лікар, всі були в білих халатах, він був в такій зеленій формі, в шапочці. Мені це дуже сподобалось, я вам запитав, це хто? Вона сказала, це хірург. І від того часу, це буде в 3 класі, я сказав, все, я буду хірургом. Я не розумів, що це таке, але я буду лише хірургом. Також Сашко перейняв від свого дідуся і любов до малювання. Найчастіше зображав історичних постатей та відомих людей. Завжди мріяв поєднати захоплення мистецтвом і медициною. Тому і знайшов себе саме у пластичній хірургії, вступив на медичний факультет Ужгородського національного університету. Оскільки окремо такої спеціальності там немає, відвідував різні конференції та тренінги в Україні та за кордоном. Літню практику стажування проходив у Польщі. Почав я їздити після 2-го курсу і так студентом до кінця 6-го курсу їздив туди стажуватися на цілий літ. Відмінність велика. Для мене одразу було дуже дивно. По-перше, що я перший день, як прийшов на практику, пішов в адміністративну частину лікарні, там оформився, все нормально. Мені одразу кажуть лікарі, все, ти йдеш оперувати, ти йдеш одразу за стіл. У нас такого не було, у нас ти десь там в краєшку операційній дивишся, що там хірурги роблять, тут одразу. І тоді була серйозна операція в судинній хірургії на аорті. Протезування аорти я одразу на ці тестував. Отак і пішло кожен день, по 6, по 5 операцій, я залишався на нічних чергуваннях. Це й дало мені таку школу хірургії, там я її пройшов, тому що в нас з практичної точки зору тебе нічого не мучить. Там я почав і від елементарних швів до того, що я був сам оператором в деяких операціях. Саме у Польщі Олександр вперше тісно познайомився з пластичною хірургією, почав опановувати різні техніки та методики. Є просто різний підхід. Там трошечки, наприклад, більше на обличчя, на пластику обличчя вона стрімкіше розвивається. У нас загальний пластик. У нас, якщо ти пластичний хірург, ти берешся зразу за все робити. У них йде така більш вузька спеціальність. Наприклад, пластичний хірург лише по обличчю, лише по тілу, інтимний пластичний хірург, по волосю, по пересадці волосся. Для мене це більш правильно, бо якщо братися за все, я так вважаю, ти нічого не досягнеш. Якщо взяти якусь вузьку спеціалізацію, довести її до ідеала, робити хоч 5-6 операцій, але знати їх ідеально робити, я думаю, так краще. Його вчителем та наставником є один із провідних пластичних хірургів України Едгар Камінський. Олександр виграв конкурс і 2 тижні безкоштовно у нього стажувався. Один день стажування в нього коштує 3000 мовних одиниць. Я в нього стажувався безкоштовно 2 тижні. Кожен день, так само операції, його авторські методики різні. Дуже було цікаво, дуже пізнавально. Клініка в Києві – одна з найкращих, де я перший день йду і бачу, оце співачка, ця дуже відома, це акторка і так далі. Там такі популярні всі ці зірки наші шоу-бізнесу оперуються. Працювати, в принципі, з ними дуже легко, знаходити спільну мову, бо ця моя практика дуже багато чого дала. Працює Олександр у Києві. До Ужгорода приїздить за необхідності декілька разів у місяць. Тут більше займається безопераційними методиками корекції обличчя та вікових змін. Найпопулярнішими процедурами є збільшення губ, грудей, корекція вилиць, природнє відновлення шкіри, видалення зморшок, безопераційна ліпосакція та корекція носу. Ціни коливаються від $150 і вище, залежно від препарату та складності процедури. Олександр планує і надалі розвиватися. Нещодавно брав участь у проєкті з виконання безкоштовних пластичних операцій бійцям АТО. Робили їх у Львівському військовому госпіталі на чолі із заслуженим лікарем України Ростиславом Валіхновським. Кожного місяця відвідує по 2-3 тренінги чи семінари, оскільки медицина рухається вперед. І він, як професіонал, не хоче бути позаду неї.